Якщо маєте найманих працівників, у ролику показую, як здавати за них звітність. Також показую, як заповнити 4DF за виплати ФОПам. Додивляйтесь обов'язково до кінця, щоб не пропустити жодної деталі. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на відео. Станом на зараз звітність за найманих працівників подається 4 рази у рік, тобто щокварталу. Законодавство, яке повернуло щомісячну подачу звітів за найманих працівників, не прийняли і навряд чи цього року це зміниться. Звітність за перший квартал подається до 9 травня, звітність за другий квартал подається до 9 серпня, звітність за третій квартал подається до 9 листопада, а за четвертий квартал зараз звітуємо до 9 лютого наступного року. І саме це ми зараз і будемо подавати, звітність за працівників за четвертий квартал. І зверніть увагу, якщо останній день подачі звітності випадає на вихідний, строк подачі звіту переноситься до наступного робочого дня. Звітність, як завжди, будемо подавати через безкоштовний сервіс, електронний кабінет платника податків, хоча ви можете його подати також і через інші програми. Заходимо в Google, шукаємо електронний кабінет платника, по першому посиланні кабінет tax.gov.ua, переходимо і справа зверху ми повинні обрати кнопочку «Вхід». Саме тоді, коли ми перейшли на вхід, обираємо будь-який варіант входу за електронним підписом. Наприклад, є дія-підпис, можемо переглянути хмарні підписи, або ж є класичний файловий ключ типу «Приватбанк» або інші. Нагадаю, звітність успішно приймається тільки тим ключем, який у вас зареєстрований у податковій. Окремої форми реєстрації ключа у податковій подавати не треба, а просто подаємо будь-яку нейтральну форму, типу витяг платника єдиного податку або витяг платника ПДВ. Або ж зразу можемо подавати новим ключем звіт, і його, в принципі, мають прийняти. Нагадаю, якщо ви вже подавали будь-яку звітність, то перевірити, який у вас ключ збережено в кабінеті, можна, нажавши на своє ім'я справа зверху, обравши налаштування і прокрутивши вниз на сторінці до поля електронного підпису. Саме цим ключем підписуйте і подавайте свій звіт. Коли створюємо звіт, то обираємо рік 23 чи 24. В даному випадку ми подаємо звіт за 4 квартал 23 року, але зверніть увагу, що всі звітні документи за працівників заховані в меню кварталу. Перший квартал, далі гортаємо, буде другий квартал, потім третій квартал, ну і зараз ми будемо подавати звітність за 4 квартал. По ньому нажимаємо на кнопочку «Створити» та обираємо документ під назвою «Податковий розрахунок сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь платників податків фізичних осіб», який якраз подається до 9 лютого. У віконечку створення звіту запевняємося, що обрали саме вашу податкову, період за 4 квартал 2023 року, якщо теж подаєте за цей період, ну і далі звітний документ та всі інші поля залишаємо стандартними. Додатки поки не додаємо, а нажимаємо кнопочку «Створити». В залежності від того, за скільки працівників та виплат на користь фізичних осіб ви будете подавати звіт, будуть мінятися додатки. Цей звіт, що ми будемо подавати з вами, подаємо за жовтень, листопад та грудень, тобто четвертий квартал 2023 року. Я візьму умовну задачу, по якій я платив двом найманим працівникам заробітну плату по 10 тисяч гривень щомісяця, і один з цих працівників буде особа з інвалідністю. А також платив ФОПу підряднику по 20 тисяч гривень щомісяця. Для цього нажимаю зверху кнопочку «Додатки» та створюю 3 додатки 1 та 3 додатки 4DF. Додаток 5 не рухаємо, його подають тільки, якщо прийняли працівника на роботу, змінили посаду або ж звільнили працівника. Додаток 6 теж не рухаю, його подаємо тільки, якщо є особи, в яких наявний певний спецстаж, ну, наприклад, якщо особи працюють із шкідливими і важкими умовами праці. Як наслідок, у мене має бути основний документ та по 3 додатки 1 та 4DF до кожного кварталу. Обираємо додаток 4DF і будемо заповнювати фактично 3 однакових з невеличкими відмінностями документи. Прокоментую кожен рядок в додатку 4DF. В рядку 0.11 ставимо звітний документ, уточнюючи і подаємо тільки, коли помітили помилку і закінчився строк подачі звіту. Новий звітний подаємо, якщо строк подачі звіту не завершився і ми хочемо виправити помилку. Рік у моєму випадку ставлю 2023, в рядку 2, квартал 4. Номер місяця в кварталі в кожному з трьох випадків буде різний. В першому додатку це жовтень,
в другому додатку це листопад – двоєчка, в третьому додатку це грудень – трійчка, і це показує порядковий номер місяця в кварталі. Номер розрахунку у нас буде 4, тобто такий самий, як і квартал, за який ми подаємо. Номер додатку до розрахунку такий ж самий, як і номер місяця в кварталі, тобто 1, 2, 3 в кожному документі, в залежності від того, який місяць. І в колонці 3 та 4 перевіряємо ім'я та податковий номер, а у полі 032 має підтягнути автоматично код катодх. В полі 04 пишемо кількість працівників, в моєму випадку буде писати 2 працівники за трудовим договором, тому що ФОП – це не буде працівник. Далі рухаємося до заповнення основного розділу, який розміщений у рядку 06. Тут заповнюємо саме нарахування доходу та сплату ПДФО та військового збору. Пам'ятаємо, що маємо заповнити 3 рядка, а саме 2 працівники та 1 ФОП. Тому правою кнопкою мишки нажимаємо на вільний рядок і плюсиком створюємо потрібну кількість полів. В рядок 2 вказуємо податковий номер особам, яким нараховуємо дохід. В рядок 3А та 3 вказуємо суму доходу, яку нарахували та виплатили. Зазвичай ці рядки дублюються. В рядок 4А та 4 вказуємо суму нарахованого та виплаченого податку за ставкою 18%, а рядок 5А та 5 ставимо суму нарахованого та виплаченого військового збору. І тут ставка 1,5%, причому зверну увагу, ці рядки я заповнюю тільки для найманих працівників. У виплаті ФОПу пропускають ці рядки, бо ФОП платить податок сам за себе. Де наймані працівники – ознака доходу 101, де виплати ФОПу – ознака доходу 157. Також внизу звіту над датою подання документу вказую, що у мене 3 рядки і 3 окремі податкові номери, тобто фізособи, і подаю одну сторінку. Я наголошую, що такий додаток 4DF заповнюється тричі пропорційно за кожен місяць в кварталі, якому було нараховано дохід. Якщо ви нарахували дохід не за всі 3 місяці, а, наприклад, в одному чи двох місяцях, то заповнюєте тоді цей один чи два рази додаток. Наприклад, це може бути, коли найняли працівника в грудні або в листопаді. Відповідно, якщо в грудні один додаток, в листопаді, то за листопад і грудень два додатки. Тепер рухаємося до заповнення додатку 1, який теж будемо заповнювати 3 рази, якщо подаємо його за повний квартал. В полі 011 ставимо галочку біля звітна, в рядку 02-2023 рік, квартал 4, а номер місяця та номер додатку розрахунку ставимо в кожному з трьох випадків цифри 1, 2 та 3. Тобто за жовтень це додаток 1, за листопад додаток 2, за грудень окрема трійчка. Перевіримо свій податковий номер, чи правильно підтягнуло ім'я, і переходимо до основної форми звіту. Тепер перейдемо до основної інформації, і я хочу знову ж таки звернути увагу, вже не показуємо ФОПа, бо ЄСВ за нього не нараховується. Тут показуємо тільки працівників, за яких нараховується ЄСВ. Створюємо два поля по плюсику. Ви вже це знаєте, як робити. У рядку 05 ставимо одиничку, цим показуємо, що наш працівник громадянин України. В полі 06 показуємо 0, якщо жінка, 1, якщо чоловік. В колонку 07 пишемо податковий номер. В рядочок 08 ставимо одиничку для одного працівника, якщо це особа без інвалідності, і ЄСВ буде 22%. А іншому працівнику ставимо двоєчку, якщо це особа з інвалідністю, і ЄСВ буде 8,41%. В полі 09 ставимо одиничку, якщо це звичайна заробітна плата. Якщо ми б мали задачу нарахувати ще відпустку, то ставили б код 10. Поле 10 вказуємо місяць, за який ми нараховуємо дохід. Тут в кожному додатку буде однаковий 23 рік, але місяць 10, 11 або 12 обираєте пропорційно до того місяця, який заповнюєте. Далі в рядку 11 вказуємо окремо в кожній колонці і прізвище, і ім'я, і по батькові. Якщо особа не була у відпустці всі дні місяця, перебувала у трудових відносинах, пишемо повну кількість днів в кожному конкретному місяці. Наприклад, якщо це жовтень, то 23 рік має 31 день. В колонку 16 та 17 пишемо суму нарахованої зарплати, з якої платиться ЄСВ. В рядку 21 ставимо за працівників 1 або 0 в залежності від наявності трудової книжки. В рядку 22, якщо не повний робочий час, ставимо одиничку, якщо повний, ставимо нулик. В рядках 23 та 24 відображається наявність спецстажу, а також ситуація, коли це створене нове робоче місце. Я ставлю 0, бо в мене нічого не міняється. В графі 26 ставимо 1, якщо час роботи не фіксований, і 0, якщо час роботи фіксований. Нагадаю ще раз, ці таблички заповнюємо за кожен місяць в кварталі, за який нарахували дохід. Також ще згадаю про заповнення додатку 5. Якщо ви створили нове робоче місце, якщо у вас звільнень
прийняття нових працівників на роботу або змін посад немає, додаток 5 взагалі не подаємо. Він, в принципі, заповнюється дуже подібно до додатку номер 1. Зверну увагу, що саме тут вказується якраз, коли ви прийняли на роботу згідно повідомлення про прийняття працівника на роботу. Також вказується посада, на яку ви прийняли працівника. Ну, приклад заповнення додатку 5 для нового працівника, якого прийнято на роботу, умовно на посаду юриста, бачите на екрані. Наголошую, якщо ви починаєте працювати з ФОПом, підрядником, про нього теж в додатку 5 нічого не вказуємо, оскільки це незалежний підрядник, а не найманий працівник. Тим не менше, не переключайтесь, одразу нажимайте на наступне відео, яке бачите на екрані, в ньому я теж поділився корисною інформацією, тому побачимось в наступному ролику.